Дорогі брати і сестри, доброї неділі! Сьогодні в Італії і теж в деяких інших країнах відзначається урочистість Вознесіння Господнього. Євангеліє Меси, там, де ця неділя Вознесіння відзначається, говорить, що Ісус, доручивши апостолам продовження Його місії, сів праворуч Бога. Повернення Ісуса до Отця не є Його відлученням від нас, а радше це як випередження нас до місця призначення. Так само, як коли в горах піднімаєшся на вершину, важко йти, і нарешті на повороті стежки відкривається горизонт, і бачиш панораму. І тоді все тіло знаходить в собі сили впоратися з останнім підйомом. Все тіло, руки, ноги, кожен м'яс напружується і зосереджується, щоб досягти вершини. А ми, церква, є саме тим тілом, яке Ісус, вознісшись на небо, притягає за собою, як мотузку. Це Він пробуджує нас і передає нам своїм словом і благодаттю таїнств красу батьківщини, до якої ми прямуємо. Отже, і ми, Його члени, піднімаємося з радістю разом з Ним, нашим провідником, знаючи, що крок одного є кроком для всіх, і що ніхто не повинен бути втрачений чи залишений, тому що ми одне тіло. Крок за кроком, сходинку за сходинкою, Ісус показує нам шлях. Які це кроки, які необхідно зробити? Сьогоднішній Євангелій говорить: проповідуйте Євангеліє, хрестіть, виганяйте бісів, беріть зміїв, кладіть руки на хворих. Тобто, підсумовуючи, виконуйте діла любові. Давати життя, нести надію, уникати будь-якої форми злоби і підлості, відповідати на зло добром, бути близьким до тих, хто страждає. І чим більше ми це робимо, чим більше дозволяємо себе перемінювати Його духові, тим більше ми наслідуємо Його приклад, як в горах. Ми відчуваємо, що повітря навколо нас стає світлим і чистим, горизонт широким, а пункт призначення близьким. Слова і жести стають добрими, розум і серце розширюються і дихають. І тому ми можемо запитати себе, чи живе в мені прагнення до Бога, до Його безмежної любові, до Його життя, яке є життям вічним? Чи, можливо, я прив'язаний до минущих речей, до грошей, успіху, задоволення? Чи моє прагнення до неба ізолює мене, чи воно закриває мене, чи спонукає мене любити своїх братів і сестер великим і безкорисливим серцем? Цариця неба, веселися, алілуя, бо той, кого носила ти, алілуя, воскрес із мертвих, як заповідав нам, алілуя, молись за нас до Бога, алілуя. Радій і веселися, Діво Марія, алілуя, бо воістину воскрес Господь наш, алілуя. Молімося, Боже, ти звеселив світ воскресінням Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Дай нам, щоб через Богородицю Діву Марію ми осягли радість вічного життя. Через того ж Христа, Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
et in saecula saeculorum. Amen. Вічне спочивання дай нашим померлим, Господи, світло віковічне, нехай їм світить. Нехай спочивають у мирі вічнім. Амінь. Допомога нашій імені Господа, котрий створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Спіритус Сантус. Амінь.